Друзі, привіт! А із цього відео ви дізнаєтесь, коли потрібно починати обрізати троянди. Також, які троянди взимку ми обрізаємо, а які ні. Як це вірно робити, а також розповім, як вірно укривати троянди на зиму. Тому що осінь цього року дуже тепла і може бути таке, що і зима буде тепла. Тому укривати потрібно їх особливо. Але я продемонструю в цьому відео вам два способи, як можна це зробити. І вони обидва чудові. Ну і по-перше, коли ж потрібно починати обрізати та укривати троянди. Краще за все це зробити за декілька днів до приходу постійних, стабільних ночних морозів. Це вже коли вночі буде стабільний мінус. Вдень ще може бути тепло, плюс 5, плюс 4 градуси, а вночі все, будуть морози. То до цього часу потрібно троянду обрізати і вкрити, щоб земля ще не примерзла, тому що грудками вкривати буде дуже важко. І обрізану троянду це взимку не захистить. Перед тим, як починати обрізати троянди, потрібно десь на висоті 30 см видалити усе листя. Тому що воно нам буде заважати вірно обрізати троянду. Нам нічого не буде видно. Вище обривати не потрібно, тому що усі ці пагони ми будемо видаляти. Звичайно, що краще за все, коли короткочасно приходять морози і листя все саме опадає. Але цей рік, як я і казав, теплий і такого не сталося. І ми взимку обрізаємо тільки кущові паркові рози, а не плетучі. Плетучі краще не обрізати, взимку щось підмерзне і вже навесні ми пообрізаємо. І все старе, і вимерше. Нам потрібно обрізати троянду від рівня землі приблизно 20-25 см, не вище. Тому що чим вище ви залишаєте деревину на троянді, тим більше вам потрібно зробити укривочного матеріалу, а також, якщо ви будете укривати землею, то ті частини, котрі будуть не дуже глибоко або будуть стирчати з землі, вони взимку обов'язково вимерзнуть. Тому навіщо залишати дуже великий стовбур, якщо він все одно вимерзне? І я приблизно буду обрізати на висоті десь 25 см. Ось сікатор якраз десь сантиметрів 20. Трошки вище сікатора це і буде потрібна нам висота. І починаємо обрізати з країв. Обов'язково рукавиці повинні бути ось такі прорезинені, товсті, щоб ви не покололися. А також і верхній одяг повинен бути такий, щоб троянда його не прокалувала, тому що вона дуже гостра. І починаю обрізати з країв. Якщо троянда дуже товста, то звичайний сікатор може не справитись. Можете придбати ось такий з храповим механізмом. Він легше ріже товсту деревину. Також видаляємо все сухе і старе. Листя та бур'яни, котрі тут залишилися, їх бажано прибрати. Особливо, якщо ви будете накривати укривним матеріалом. Ця зима, можливо, буде дуже тепла, тому я, щоб перестрахуватися, буду укривати тільки землею. Гору землі потрібно насипати таку, щоб вона повністю закрила ось ці срізи. Десь ще сантиметра 3 зверху, щоб вони були прикриті. А по весні потім усе розкопаю. Але також потім вам продемонструю, як я укривав минулі роки, коли зими були досить холодні. Тоді я використовував агротканину. Але зразу хочу вам розповісти різницю між укриванням землею і агротканиною. Коли ми вкрили землею, повністю все накрили ось таким шаром, то тоді ми можемо знати точно, нічого не вимерзне, але це досить важко. Багато землі потрібно нагорнути. І потім багато землі потрібно буде відгортати. На відміну від агротканини. Я брав агротканину, щільність 60, у 2 шари її складував, накривав і тільки по краю
присипав землею. Таким чином троянди будуть захищені від морозів, вони дуже добре зимують, але коли зими теплі і взимку ще виходить сонечко, коренева система спить, а бруньки на стовбурах вже починають прокидатися і потихеньку видвигатися. Потім вночі знову приходять морози, і кущ дуже сильно підмерзає, тому що під укривним матеріалом, такий як спанбонд, утворюється як парниковий ефект. Він менший, ніж під плівкою, але все ж таки є. І коли зими холодні, то нічого страшного немає. Але по весні потрібно якнаймога швидше відкрити троянди від такого укриття, щоб також вони не почали там проростати, а вночі, як ми знаємо, по весні ще дуже холодно. І кущі також можуть постраждати. Але відкривати кущі, як ви бачите, дуже легко, дуже швидко. І подивіться на стан кущів, вони вже прокинулися. Так вони виглядали навесні цього року. А ось вам продемонструю, що буде з вашими кущами, якщо ви їх дуже високо обріжете, залишите дуже багато деревини, а укриєте тільки нижню частину. То, як ви бачите, та частина, яка була під землею, вона не вимерзла, а все, що було над землею, як ви бачите, багато чорної деревини, це мертва деревина, і проростати по весні вона не буде. Тому троянди ми укриваємо, якщо зима намічається тепла, а також восени дуже тепло, ми вкриваємо троянди повністю землею, щоб нічого з землі не торчало. А якщо зима звичайна, в листопаді вже дуже холодно, тоді можна облегшити собі життя і вкрити троянди агротканиною. А землею ми вкриваємо ось таким чином, щоб нічого не стирчало. І так робимо з усіма кущовими, а також парковими трояндами. А відкривати навесні троянди потрібно, як тільки зійде сніг, щоб не було дуже сильної грязюки. Тому, друзі, у кого залишилися питання, обов'язково задавайте їх у коментарях. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Не забудьте поділитися відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.